Добрий день. Так, да, вітаю. Прошу до мого кабінету, покажу, де я працюю. Працював 5 років. Двері до святая святих. Свого робочого кабінету мені відчиняє чинний заступник голови фракції «Народний фронт» Андрій Тетерук. Прошу. Дякую. Так, ну, ось в цьому приміщенні я працював, писав закони, дискутував, обговорював з помічниками наші найгарячіші позиції по тим або іншим питанням. За кілька тижнів все це буде належати вже іншому обранцю. Тетерук поволі збирає речі та готується до переїзду. Показує найбільш знакові для нього предмети інтер'єру. Наприклад, цей прапор це подарували ваші колеги, журналісти, які були зі мною в Іловайську. Іван Любіш-Кірдей і Гоша Тихий. Вони навіть після того, як я вийшов з Іловайська, написали комбату-миротворця Тетеруку Андрію, от Івана Любіш-Кірдей і Гоша Тихо. Дякую, що живий. У Раду 8-го скликання він зайшов 5-м номером у списку Народного фронту. Цього разу партія участь у виборах не брала. Вдруге потрапити у парламент планував з українською стратегією Гройсмана. Та політсила прем'єра не перетнула бар'єру. Попри це, велику політику переконує, покидати не збирається. Хіба взяти паузу? Після того, як новий парламент складе присягу, в той день я буду вже розуміти, напевне, чим я буду займатися. Або буду громадським діячем, або повернусь кудись в бізнес. Тепер для мене будь-які обмеження законодавчі перестають існувати. Я буду робити все, як законослухняний громадянин, щоб утримувати свою родину, заробляти і своєю діяльністю бути корисним. Ще один варіант, над яким розмірковує політик – повернутися на роботу в Нацполіцію. З Нацполіції я був відряджений, як полковник поліції, відряджений до Верховної Ради з збереженням на посаді. Тобто я зараз, після того, як відбудеться процес прийняття присяги новообраним парламентом, закривається моя трудова книжка, і я відряджаюсь назад до Нацполіції. Лишиться чи ні стражем закону залежатиме від того, яку посаду запропонують. Про це жартує політик, широкий загал дізнається з його соцмереж. У мене є моя сторінка в Фейсбуці, де я ділюсь своїми підписниками, своїми думками, своїм поглядом на ситуацію, яка в країні. Безумовно, я дам знати, до якого рішення я пристав. Дякую вам дуже за інтерв'ю. Дякую за запитання. І бажаю нових витків в вашій кар'єрі. Да, дякую.